В обласному перинатальному центрі відновили заняття школи відповідального материнства та батьківства. Раніше через пандемію коронавірусу майбутні батьки могли брати участь у заняттях лише у режимі онлайн. Тема сьогоднішнього заняття у школі – післяпологовий період. Його проводить завідувачка відділення спільного перебування матері і дитини Ірина Грабчак. Що в акушерстві називається післяпологовий період? Післяпологовий період розпочинається з моменту народження плаценти, посліду, і триває в подальшому 6 тижнів. Тернополянка Рита Сокіл розповідає, для неї це третє заняття. Так як в мене другі пологи, і в принципі було багато запитань після перших, тому в принципі задаю ці питання, і мені стає морально легше, бо я знаю більше інформації. Щоразу на заняття приходять до 25 вагітних, каже директор перинатального центру Віктор Овчарук. Проведення такого спілкування є дуже важливим в підготовці подальшого, підготовці народження, перебігу вагітності, після народження, грудне вигодовування. Тобто це психологічно дуже добре для батьків. Також, за словами Віктора Овчарука, у центрі відновили партнерські пологи, які раніше були заборонені через пандемію коронавірусу. За перше півріччя у закладі прийняли пологи у 1126 породіль. З них більше півтисячі – це жінки з регіонів, де тривають обстріли, каже Віктор Овчарук. Тому що нас багато народжують переселенців, багато народжують жінок, де зараз їхні чоловіки беруть участь у захисті України. Так, і ми тут з неймовірною увагою відносимося до них. Завдяки волонтерам нам вдалося забезпечити повністю дитячу реанімацію. І зараз у нас на балансі є 6 таких атомів. Це найновіші апарати, кювези. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.